Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити символу українського міста Херсон – кавуну. Це надзвичайна ягода, яка в мене асоціюється зі спекою, з літом, з відпусткою. І немає нічого кращого, ніж спекотний день прийти додому і дістати з холодильника скипку охолодженого кавуна і насолодитися соковитим, солодким смаком, який водночас тобі вгамує і спрагу, і голод. І також я пригадую свої студентські роки, коли ми, молоді медики, великий кавун наповнили спиртом за допомогою шприців, тобто обкололи його. І саме той аромат дещо алкоголізованого кавуна в мене асоціюється з цим ароматом. Імператриця від Дольче Габбана. Тут зовнішній вигляд лаконічного флакона дисонує з назвою. Це була лінійка, яка видана у 2009 році парфумеркою Наталі Лорсон. І найбільшою популярністю з 9 ароматів набув саме номер 3 – імператриця. Я знайома ще з декількома іншими ароматами. Вони не настільки фемінні і не настільки цікаві були для мене, як аромат імператриця. Власне, коли він був на піку популярності, я якось на нього не звертала увагу через назву, тому що назва мені малює в моїй уяві аромат у флаконі дещо іншого оформлення, але менше з тим. Виконання флакону і те, що я чую всередині, мені дуже подобається. І що це? Це соковиті, духмяні, кавунові та разом з алкогольною нотою акорди, які переплетені з деревиною. І я з ним познайомилась десь приблизно у 2015 році. Я не була травмована тими асоціаціями, які я можу прочитати на парфумерних форумах. І в моєму оточенні цим ароматом ніхто не користувався. Але, як це не дивно, він мені сподобався. Тому що він ходова робоча конячка на зиму, на літо. І, між іншим, взимку і влітку він звучить дещо інакше. Якщо влітку він соковитий, ягідно-фруктовий, насичений, і триває він приблизно годин 5-6 зі шкіри, і, між іншим, дуже компліментарний, то взимку я в ньому відчуваю навіть деревинний аспект. І він інколи навіть запудрюється. І хоча ось ця ягідна нота в ньому звучить від початку до кінця. В шлейфі він прекрасний. І інколи навіть в мене запитують, що саме це за аромат. Цей аромат був в мене ось тоді, в 2015 році. І в 2020 році, коли ми вже всі вважали, що його також знято з виробництва, Dolce & Gabbana випускає фланкер. Я з ним ще не знайома, тому що, на превеликий жаль, не було можливості його десь знайти, але все ще маю надію. Також парфумерка фланкера Dolce & Gabbana імператриця є Наталі Лорсон, і там ще додали полуницю. І піраміда також дещо відрізняється. Якщо ви знайомі з цим фланкером, будь ласка, напишіть, чи справді вони відрізняються від флагмана і чи варто взагалі його починати відшуковувати. Отже, це аромат про кавун, аромат, який пахне кавуном, достатньо натуралістичним, і саме солодавість кавуна вона тут достатня. І коли хочеться відчути радість у похмурий день, у якийсь не зовсім вдалий день, то цей аромат – безпрограшний варіант. Також кілька слів хочу додати про надзвичайно стильну та красиву рекламну кампанію до аромату, лицем якого є Наомі Кемпбелл. І якщо асоціативно,
коли я до цього аромату прислуховуюсь, то я його, мабуть, по настрою можу зрівняти з Париж від Ів Сен-Лоран, навіть Шанс Тендер від Шанель. І також цей аромат мені акцентно нагадує бал Африки від Байредо, і також аромат від Кіліон «Хороша дівчинка буде поганою». Це не є повноцінна заміна, звісно, що цих ароматів, але от настрій і якась тональність звучання в них перегукуються. Отже, такою була моя сьогоднішня розповідь про аромат, який мене асоціюватиметься віднині з Херсоном. Будь ласка, діліться в коментарях, з якими ароматами знайомі ви, в яких є нота кавуна. Дякую за вашу увагу. Все було, є і буде Україна. Бережіть себе і до зустрічі!